Доля поета Григорія Тименка – одна із найзагадковіших та найтрагічніших в історії української літератури. Загинув поет у віці 23 роки, розповідає видавець книги Григорія Тименка Мирослав Лазарук. Доля цього поета унікальна, неймовірно незрозуміла по сей день. 50 років ця людина чекала на тому світі, щоб вийшла ця книжка. Людина зникла з лиця землі у 23 рочки. Народившись 45-го року, батько загинув на війні. Доля жахлива, але поезія прекрасна. Жив і творив письменник у період шістдесятництва, коли у літературних колах запанували настрої ідейної свободи і відчувалося послаблення комуністичного режиму. Проте саме в цей період знищили багатьох українських талантів, розповідає Мирослав Лазарук. 60-ті роки – явище, політичне явище, шістдесятництво. І такі випадки траплялися тоді дуже часто. Ми знаємо, що практично замордований був, помирав у лікарні Василь Симоненко. Заарештований він на багато років Василь Стус і помер у тюрмі на Сибірі. І цей список продовжує і Григорій Тименко. Сюди ж додам і Володимира Івасюка, який в 79-му році зник майже на місяць, ледве не знайшли. А хіба інша доля Івана Миколайчука, зацікована системою, не давали працювати, такі інші. Збірка поезій «На вулиці мертвого сонця» – це першодрук рукописів автора. Раніше спроба видати вірші Тименка робив письменник Іван Дзюба. Адже ці рукописи зберіг саме він. Справа в тому, що всі рукописи, дві книги рукописні, збиралися Івана Дзюби. Він пробував кілька разів їх надрукувати вже в часи незалежності України. Презентація серії книг «Третє тисячоліття української літератури» відбулася в Національному музеї Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського. Директор музею Ярослава Ткачук переконана, що шістдесятництво як політичне та мистецьке явище досконало не вивчене у наукових колах. Появляється якийсь модернізм, появляється щось таке незвичне, непотрібне, абсолютно шкідливе для радянської ідеології в літературі, що несе велику небезпеку, власне, ті ситуації ідеологічні, яку накреслив собі курс. Митцям, як завжди, людям творчим, здавалося, ось Хрущов після сталінських оцих всіх репресій, все стало гарно, ми говоримо про Україну, ми говоримо про українське слово, про правду, про історію. Але це все виявилося тільки якоюсь таким заграванням перед світом, заграванням перед суспільністю всього того тодішнього Радянського Союзу, і, зокрема, з тим, щоб, напевно, дало змогу іще виявити тих небезпечних людей для ідеології комуністичної партії, яким виявився, на превеликий жаль, і Григорій Тименко. Незважаючи на юний вік, Григорій Тименко писав злободенні вірші. Навіть назву для своєї збірки обрав «На вулиці мертвого сонця», бо юного поета нічого не втішало і навіть сонце здавалося мертвим, переконаний видавець.